А, привіт, привіт всім. Привіт, раді вас вітати. Так давно вас не бачили всіх. Таких класних, позитивних. Показуйте, як ви налаштовані на заняття. Покажіть свій лайк. Свій лайк, і щоб ми починали наше неймовірне заняття. З нами пані Карина, тому буде дуже цікаво. Тому налаштовуйтеся, що час пролетить дуже швиденько. Тому починаємо. Вітаю вас, діти! Ви бачите вам знайомих героїв мультфільму «Мадагаскар». А підніміть, будь ласка, праву ручку і помашіть мені, хто дивився цей мультик? Праву ручку, хто дивився? А ліву ручку, хто? Кому подобається цей мультфільм? Кому подобається? І поаплодуйте, так? З'єднайте свої ручки. Чудово! І сьогодні герою мультфільму «Мадагаскар» приготували для вас різноманітні завдання. І перше завдання, нам треба вгадати, що ж це за герой цього мультфільму. Це Ребус. І розгадаємо, хто це в нас такий. Підписана Ніколай Дерев'янко, не знаю, дівчинка. Так, зараз включу мікрофончик. Мабуть, не можу, ти сама включаєш собі. Угу. Мене звати Женя. Женечка, чудово, зараз я тебе перейменую. Так, Женечка, так що ж це за тваринка тут у мене зашифрована? Лев. Лев, правильно. А хто пам'ятає, як звали Лева в Мадагаскарі? Алекс. Алекс, правильно. Вау! Вітає Алекс. Yes. Чудово. I am. Зараз подивимося, які завдання він для вас приготував. Перше завдання у нас така загадка. Сестра народилась влітку. Ой, брат і сестра народилися влітку і взимку. Сестра не взимку. А хто ж народився влітку? Так, Імочка. Кирил, Оленка. Давайте будемо вибирати. Кого вибираємо? Давайте Кирил тягне. Влітку. Влітку народилася сестра. Правильно, сестра народилася влітку. Так, чудово. Наступне питання. Цукерки теж солодощі. Чого більше, солодощів чи цукерок? Цукерок більше. Подумайте. Цукерки теж солодощі. Леночка? Леночка, Ліна, да? Ліна Шиліган? Солодощі. Солодощі, тому що цукерки в нас теж ж написано, що це теж солодощі. Так, чудово. Наступне завдання. У Влада, сестер і братів порівну. Кого в родині більше, синів чи дочок, Мішенька? Хто готовий? Кого ж більше, синів чи дочок? Мені здається, що тобто Влада, сестер і братів порівну. Кого в родині більше, синів чи дочок? Мені здається, що синів. А чому так подумав? Тому що Влад – це як син. Правильно, це теж син. Чудово, молодець. Наступне. Стас і Олег – рідні брати. У кожного з них є дві рідні сестри. Скільки всього дітей у родині, у сім'ї? Кирил? Кирил Морозов? Так. Так. Давай подумаємо. Шість. Ух, як багато. Ану, давай розказуй, як в тебе шість вийшло. Давай подумаємо. Стас і Олег, це два. Дві рідні сестри, у кого є з них. У Влада і у Олега є дві сестри. Дві. Теж рідні сестри, так? І ти думаєш, що це різні сестри, так? У Стаса дві сестри різних. Це ті сестри, які не будуть рідними до Олега, так? Ану, подумайте. Не будуть. Будуть чи не будуть? Будуть, звісно. Будуть. Отже, скільки ж там сестер всього в сім'ї? Чотири? Чотири сестри. А як їх чотири вийшло? Дітки, подумайте.
Стас у нас і Олег – це рідні брати, да? Рідні. І у кожного є дві рідні сестри. А що, якщо для Стаса ці дві рідні сестри, а для Олега не будуть вони рідними? Та будуть. Так будуть. Так скільки ж сестер у нас? Чому ви говорите, що їх чотири? Дві. Дві їх всього? Їх в сім'ї тільки дві. Вони ж і ті ж самі сестри рідні і для Стаса, і ті ж самі дві сестри рідні для Олега. Тобто всього дітей скільки? Чотири. Чотири, правильно. Кирил, ти зрозумів, чому так? Чи ще не зрозумів? Я сказав вже, що чотири. Ну, не почула я. Так, двоє йдуть в місто, а на зустріч їм теж двоє. Скільки всього людей йде в місто? Женечка? Чотири. Так, Женечка, ти сама включаєш собі мікрофончик? Скільки людей йдуть в місто? Чотири. Так. Чотири. Хто ще, як думає? Скільки людей йде в місто? Так, Софійчка. Двоє. Двоє. Вибач, будь ласка, що я виключила. Я хотіла допомогти. Двоє, правильно. Тому що двоє йшло в місто, а двоє йшло на зустріч. А в місто йшли тільки двоє. Чудово, молодець. Так. Знайдіть, будь ласка, складіть, яка ж картинка в нас вийде з цих картинок. Перша, друга чи третя? Подивіться уважно. Я думаю, що перша. Перша картинка, правильно. Не зрозуміла тільки, хто відповідав, але молодець. Яку сказала Даша Ткаченко. Чудово. Яку картинку ми додамо, щоб отримати такий результат? Першу, другу. Другу. Так, правильно, другу. Угу. Кожен із двох блоків розрізали на три блоки. Скільки всього розрізів зробили? Подивіться уважно. Кожен блок розрізали. Так, Томас, молодець. Я побачила. Кирил, молодець, чудово. Можна навіть пальчика. Аріночка, молодець, чудово. І Міша правильно показує, чудово. Тобто, чотири. Молодці. Так. Монети зі скарбнички можна розкласти по дві штуки. Або по три, або по чотири. Яка найменша кількість монет може бути в скарбничці? Яка найбільша кількість? Женечка, який в тебе варіант? Женечка, кажи, в тебе мікрофончик включений. Думаю, що три. Три. А як же ми три монетки розкладемо по чотири? Ні. Ми можемо? Три монетки ми по чотири можемо розкласти? Не Ні. можемо. Так. Я думаю, що чотири. Можете підняти ручку, хто говорить, я думаю, що чотири? Дашенька? Даша, я сьогодні одна. Просто. Я зрозуміла, Дашенька. Ти думаєш, що чотири монети? Ну, так. А ми можемо чотири монетки розкласти по три монетки? Ми можемо три розкласти, у нас залишиться одна. А нам треба таке число подумати, дібрати, щоб це число ми могли порівну розкласти по три монетки, порівну розкласти по дві монетки, порівну розкласти по чотири монетки. Що це за число таке? Хто вже вивчав табличку множення, той точно знає відповідь. Даю вже вам підказку. Кирил, ти здогадався? Два? Дві монетки? Скільки всього монеток? Хіба тільки дві? Софійчка, ти показуєш мені два, чи що це таке? Ти мікрофончик сама включаєш. Кірочка, скільки монеток? Кірочка, включай мікрофончик сама, бо я не можу включити тобі. Кірочка, ти можеш включити мікрофончик? Я не можу тобі включити.
Не знаєш, як включити? Ну, я теж... У тебе немає доступу, щоб я включила зараз. Так, так, скільки 12. Ж монет? 12, правильно, тому що 12 у нас ділиться на 2. І це буде 6 у нас, так? Да? 12 ділиться на 3, це буде 4. І 12 ділиться на 4, це буде 3. На 4 буде 3. Так, а ну подивіться, який номер закрито машиною? 60, 99, 87 чи 68? Хто бачить правильний варіант? Який номер закрито? Томас. Ти сам включаєш, не можу включити, Томас. Да, 87. Правильно, чудово. Ліночка, дякую, що ти мені вже показуєш написане. Супер. Переходимо до наступного завдання. Розгадайте загадку, що це за тваринка у нас? Хто вже прочитав? Має велетенський ротик, товстий чималий животик, у водичці він лежить, у ній навіть їсть і спить. Хто це в нас такий? Так, так, так. Аріночка? Хто це? Аріночка? Сама включаєш? Я не можу включити. Аріночка Лобач. Получається, ні? О, включила. Бегемот. Бегемотик. А хто пам'ятає, як звуть бегемотиху? Глорія. Правильно. І ось вона. Вау! Yes, I am. Чудово. Так. А Глорія приготувала для нас такі завдання з числовими рядами. Яке число пропущене? Сашуня? Саша? Мікрофончик? Заховано число 21. 21. Чудово. Яке число в цьому числовому ряді запропущене? А ну подивіться. Яка закономірність між цими числами? Що тут ви бачите? Що тут відбувається? 3, потім 9, а потім з'явилося 27. Яке ж буде четверте число? Що тут відбувається? Так. Ручка піднята, написано 50, я не знаю ім'я просто. Зараз, ти включи мікрофончик спочатку. Скажи, як тебе звуть? Получається включити? Як тебе звуть? А мене звати Лева. Так, дуже приємно, приємно тебе. І відповідь да, яка? Ні... Яка відповідь зараз? Яке 30. Число? 30, не 30. Ні, ну тут це просто 3. А ой, 33. Ні, не 33. Ліночка правильно показала. Молодчинка, Ліночка. Так, Кирил знає, да, відповідь? Кирил, включай мікрофончик. Так, тут було 3, 9, 27, а я думав, що далі було ще цей. Ось 3, потім 9, воно збільшується на 6. Воно збільшується, тут множенням треба використовувати. Хто вже вивчав множення? Тут використовується множення, тобто нам 27 треба збільшити в 3 рази. 27 збільшуємо в 3 рази. Томас, яке буде число? Включай мікрофончик. Томас, яке число? 81. Правильно, тут у нас число 81. Чудово. Наступний числовий ряд. А ну, подивіться уважно. Ого, тут вже буде більше число. Ну, тут не важко. Просто треба уважно подивитися і логічно зрозуміти. Тут нічого множити не треба.
Тут було 26, стало 36. Що змінилося? 37, 47. Так. Ліночка, щось не бачу. Давайте скажеш. Включи мікрофончик і скажеш відповідь. 48. 48, правильно. Так, чудово. Наступне. Подивіться уважно. Тут вам буду давати підказочку. Тут треба використати дію віднімання. А от яке число треба віднімати? Подумайте. Так, Томас вже зрозумів. Томас, будь ласка. Мікрофончик включи, будь ласка. 38. 38. А розкажи, як ти отримав 38. Ти правильно сказав? Супер. Тому що там 46, а тут 30. Так. Тобто ці числа зменшуються на 8. Ви бачите? Прослідкуйте, будь ласка. 54 мінус 8 буде 46. 46 мінус 8 буде 38. 38 відняти 8. Зрозуміли, да, яка закономірність? Так. Наступна. Лев. Мікрофончик. Тут, ну, 16 просто здесь мінус 8. От що у нас мінус 8? Ну, потом... тут не мінус використовується, тут не про мінус. Ліночка, правильно, молодчинка. Так, хто ще зрозумів? Саша, ти піднімала ручку. Включай мікрофончик. 4, правильно. А скажи мені, як ти отримала, що тут число 4? Тому що 16 поділити на 8 буде 4. Ні, 16 ми ділимо на 2, отримуємо 8. Тут всі числа діляться на 2. Потім 8 поділити на 2 буде 4. 4 поділити на 2 буде 2. І 2 поділити на 2, звичайно, буде 1. Чудово. Погляньте на наступну послідовність. Дімочка, не побачив ще? Бо я бачу, що я пропускаю тебе, ти ручку піднімаєш, а я не викликала. Хто вже зрозумів? Ліночка, правильно. Кирил, правильно, молодець. Так, Дімочка, будь ласка. Мікрофончик включиш? Дім, сам включай мікрофончик. Не вмієш? О, включений, будь ласка. Дімочка. Яке число? 4. Правильно. Тому що... Кажи, кажи. На 1 збільшується, а потім на 2 ще збільшується. Так, тобто, якщо в попередньому завданні там ділили на 2, а тут навпаки у нас множення на 2. Так, подивіться уважно. Яке у нас наступне число? Лев, зрозумів? Ліночка, молодчинка. Лев, сам включай мікрофончик. Я так розумію, що ви самі включаєте. Так. Кирил. Кирил, включи мікрофончик. Що ти мені показуєш? 8. 8, правильно. А розкажи, як ти отримав 8? Як ти зрозумів, що 8? Тому що множення на 8. Так, тут про множення на 8. Чудово. Наступна закономірність чисел. Що ви тут бачите? Що тут відбувається? 81, 27, 9. Яке ж у нас наступне число? Так. Міша. Ой, Міша. Три. А чому ти думаєш, що буде? Тому що три на три це дев'ять. Три помножити на дев'ять буде 27, і 27 помножити на три буде 81. Супер, молодчинка. Так, наступна закономірність. Що ви тут побачили?
Томас, будь ласка. Три. Три. Як ти отримав тут три? Тому що тут 18, а 6. 6 неможливо поділити на щось інше. І виходить тільки три. А чому ми не можемо поділити на щось інше? Тому що якщо ділити на два, буде три рази. А нам треба два рази. Угу. А 6 поділити на 2 буде 3. 6 поділити на 2 буде 3. А якщо, як пов'язано у нас ще 18 і 6? Якщо 18 ми поділимо на 6, скільки це буде? 3. 3, правильно. Тобто число у нас все ж таки 3. Так, увага. Наступна закономірність. Не дуже важко, якщо ви пам'ятаєте табличку множення на яке число? Томаса бачу. Хто ще зрозумів? Що це? З якої це таблички тут у нас відповіді? Оленка? Сім. Правильно, це у нас число сім. Іліночка, я побачила твою відповідь. Чудово! Завдання нашої зборі виконали. А від кого ж наступне завдання? Що це на мене тут таке? Ану, давайте подумаємо. Що це за числа? Як розгадати цю тваринку? Хтось розуміє, про що тут ці числа? І ви бачите, що у мене є сині, є червоного кольору. Кірочка, як ти думаєш, з чим ці числа пов'язані? Нам треба тваринку зараз розгадати. Які числа? Як це пов'язано? Вони непарні. Непарні, так. А як же тваринку, назву тваринки розгадати, яка зустрічається нам в мультфільмі? Хто ще розуміє, про що це? Томас? Включай мікрофончик. Жираф! А як ти відгадав, що жираф? Чому тут такі, такі цифри дивні? Чому це раптом? Це як А. Чому це 9, а буква Ж? Чому 11, а буква И? А ну, хто знає, звідки я взяла ці числа? Віка, да? Якщо правильно. Но, Дашенька, да? Дашенька. Звідки ці в мої числа? Що це я таке повигадую? Я думаю, що зебра. Зебра. Дашенька думає, що це зебра. А як же здогадатися, жираф чи зебра все-таки? Просто зебра так само ж кольорова. Угу, так. Так що у нас жираф чи зебра? А якщо у мене сьогодні завдання пов'язані не тільки ж, ви бачите, з математикою, а ще й з українською мовою. Хто вже зрозумів мою підказку, звідки ці числа? Якщо з українською мовою? Кирил, це ти так ручку піднімаєш? Да, та я вже 100 разів, вже давно з першого разу поняв, що це з української мови абетка. Умічка, молодчинка, Кирил. Це номери букв в абетці. Тобто у нас дев'ята буква яка? Яка в нас дев'ята буква в нашому алфавіті? Хто пам'ятає алфавіт? Софійчка. Буква З. З? Точно? Так. Да. Так. Ну, щось або я... Вау! Або ви наплутали, бо це все-таки жираф. А як же звали жирафа? Мадагаскарі, як звали жирафа? Хто пам'ятає? Мелман. Мелман. Мелман, правильно. Мелман. Для нас приготував Мелман. Зараз ми поглянемо. Так, задачки приготував для нас. Так. Мама купила Дмитрику. Так, ви вже порахували, да? Кирил, будь ласка. Якщо вже готовий. Я хочу ще прочитати. Мама купила Дмитрикові футболку за 50 гривень і бейсболку.
Усього вона заплатить 97 гривень. Скільки коштує бейсболка? Так. Ліночка, молодець. 47. 47 гривень. Чудово. Правильно. Так. Наступна задачка. Хто готовий? Хто знає відповідь? Аленка, да? Будь ласка, Аленка. Аленка, получилось включити? Я знаю, скільки він набрав. Зараз Оленка відповідає. Він набрав 41 сторінку. 41 сторінку. Чудова молодчинка. Так, наступна загадка. Задачка, вибачте. Так, хто зрозумів? Саша, будь ласка, Саша. Я думаю, що 16 дітей його першого. Так, а погляньте, будь ласка, що нам потрібно тут зробити? Тут у нас сказано, що у трьох автобусах їхало 89 дітей. У першому автобусі їхало 26 дітей. В другому на 8 дітей менше. Це скільки? На жаль, не можу писати. На 8 дітей менше. Це скільки, Сашенька? Якщо 26 у першому, а в другому на 8 менше, то скільки це дітей, Сашуня? Мені Кареліна показує. І Томас. Ліночка, правильно, 45 дітей, умнічка, 45 дітей, тому що 26 мінус 8 у нас буде 18, да? І коли ми додамо 26 плюс 18 і віднімемо від числа 89, ми отримуємо 45. Чудово. Так, наступна задачка. У шаховому гуртку 37 дівчаток, а хлопчиків на 9 більше. Скільки всього дітей у шаховому гуртку? Що нам потрібно? 46. Так. 46. Це у нас кого? 46. Це всього дітей, Софійка? Хлопчиків, а тепер разом і хлопчиків, і дівчаток додай. 46 хлопчиків, ти правильно вияснила, тепер їх разом. 83. 83 дитини. Чудово, молодець, Ліночка, встигла. Так. Зранку в читальному залі було 23 читачі. До півдня до залу прийшло ще 32 чоловіки та 25 жінок. Скільки читачів стало у читальному залі? Так, додаємо, додаємо. І що ж нас вийде? Мішенька. 80 читачів. Чудово, Ліночка, молодець. Так, зібрали 65 кілограмів фруктів, слив, яблук і груш. Слив зібрали 20 кілограм, яблук 35 кілограм. Скільки було кілограмів груш? Томас? Груш? 10 кілограмів груш. 10 кілограмів груш. Чудово. Так. У ящику було 80 кілограмів картоплю, а в мішку 47. З мішка в ящик пересипали 18 кілограм картоплі. Наскільки кілограмів картоплі більше стало в ящику, ніж в мішку? Тут теж дві дії. Подумайте.
Наскільки більше стало в ящику, ніж в мішку? У нас Ліночка одна руку тримає. Можна її запитати? Ліночка, будь ласка. Буде на 69 кілограмів. Правильно, на 69 кілограмів більше. Чудово. Так. Наступна задачка. Що у вас тут вийде? Дімочка, будь ласка. Діма, що вийшло? 20 пасажирів. 20 пасажирів, чудово. Так, і остання задачка від нашого Мелмана. Саша, знаю. Сашуня, будь ласка, Сашенька. Сашунь, ти піднімала ручку чи ні? Ні? У нас Кирил тримає ручку і Ліна. То хто? Кирил. Ліночка. Ліна показує. Зараз 56. Угу. Правильно, 56 кілограмів. Чудово. Молодці, і всі завдання від нашого каналу. А хто ж у нас наступний? А от наступний у нас Женечка. Зебра. Зебра, а як нашого зебру звали в мультфільмі? Хто пам'ятає? Аріночка, пам'ятаєш? Аріночка? І Дашенька піднімала ручку. Дашенька, будь ласка. Марті. Марті! Вау! Правильно! Марті його звали. Супер, чудово. Так, а наступне завдання. Нам потрібно обчислити вирази. Да? Можете обрати той, який ви можете обчислити. Хто вже вміє, які вирази обчислювати, подивіться на них. І оберемо приклад, в якому відрізняється відповідь. Аріночка, який ти вираз обчислила вже? Аріночка? Аріночка, ти обчислила, я не почула просто. Не чую чомусь тебе, щось з мікрофончиком, на жаль. Так, звук включений, але чомусь не чути, Аріночка, тебе. Немає. Так, Сашенька. Саша? Саша? Я обчислила останні приклад. Скільки буде? 800. 800. Всі згодні, що тут буде 800? А ну подивіться, перевірте, хто вже обчислював цей вираз. Тут 800? Томас. Ліночка. Томас підняв руку. Томас, будь ласка. Всі це 700, а передостанній це 720. 827, точніше бути, да? 827, Ліночка мені показувала, що третій приклад, правильно, тут у нас всі по 700, а третій приклад 827. Угу. Хто справиться з такими виразами? Які у нас тут відповіді?
Обчислюєте той вираз, який ви можете обчислити. Я розумію, що не всі можуть ще поділити 1324 на 4. Томас, яке ти число вже, приклад вже обчислив? Мені здалося, що ти ручку піднімав. У вас натиснуті ручки, але, мабуть, просто не повиключали. Мішенька, що ти обчислив? Скажи мені. Міша? І Кірочка потім? Це третій приклад, 505. 505, добре. Кірочка, ти який вираз обчислила? Перший нижній 505, а це Ілона, я не знаю. Ось цей ти обчислила? Оранжевий 505. Ось цей, добре. І коричневий теж 505. Чудово. А той, що, тот, що ділення, не обчислила. Так, а хто є той, хто обчислив перший вираз? Хто-небудь обчислив? Я бачу, Ліночка, що зайвий у нас буде перший вираз. А хто його обчислив? Яка відповідь буде, Томас? 331 – це зелений. Правильно, 331. Чудово. Так, наступні вирази. Хтось вже обчислив який-небудь вираз? Можете піднімати ручку. Кирил, який ти обчислив? 14 помножити на 10. Він буде зайвий, я вже другий. Скільки це буде? 14 на 10. 140. Правильно, 140. Так. І це буде зайвий. Ну, 140 не буде зайвим. Ліночка нам показує. Ліночку, я бачу, що вона вважає, що третій вираз буде зайвим. Так. Але давайте доведемо, що саме третій вираз зайвий. Які у нас тут відповіді? Томас? Де ж той Томас? Да, всі це... То 40, а який зайвий? А третій зайвий, бо третій 971. Правильно, і Ліночка теж мені написала 971. Чудово, супер. Так, наступні не дуже важкі. Підключайтеся, Олесечка, Аріночка. Аріночка, якщо ми тебе почуємо, включай мікрофончик, Аріночка. Чутно? Так. 99 мінус 10. Буде 89. Молодець, 89, чудово. Хто ще бачить відповіді? Ліночка вже показує мені. Оленка, будь ласка. Ой, 22 додати 67, це буде 69. Точно? Ой, 89. 89, правильно. Так, чудово. Що, хто ще? Лев? Лев? Тут 15 умножить на 14 буде 89, а варіант зелений буде лишній. Ні. Не вгадав. Екстрасенсорні здібності не допомогли. Так? Да. Томас? Я знаю, який. Другий це 89, а самий нижній зайвий, бо це 210. Молодець, 210, чудово. І остання комбінація. Хто який вираз може обчислити, піднімайте ручку, хто вже готовий який-небудь обчислив. Ручка піднята у Саші, а Саша опустила вже ручку. Так.
вже поздавалися, да? Так, Ліночка, розкажи, включи мікрофончик. Що тут у нас виходить? Які у нас тут числа? Що тут зайве? Що ти зайвого знайшла? 4. Четвертий зайвий, да? Так. А скільки в тебе вийшло в четвертому? В четвертому воно вийшло... Дев'яносто два, правильно. А в попередніх? Це правильно, що це зайвий буде? В цьому виразі що тут у нас виходить, Ліночка? 778. І в усіх цих 778 у нас виходить. Чудово! Виконане завдання від нашого Мартіна. Так, а хто ж це за герой мультфільму «Мадагаскар»? Що це за герої? Це не один герой, там їх декілька було. Хто розгадав ребус? Що це за герої такі? Хто там був, Дашенька? Ні, це не пінгвіни. Це не пінгвіни. А хто там ще були? Які танцювали запальні танці? Томас, хто це такі? Лемури! Так, лемури. Там був як один такий лемур. Король Джуліан. Але це не ще. Да? Вау! А як цього звали, хто пам'ятає? Я не знаю. Ліночка, хто це такий? Маріс. Моріс. Вау! Лемурчик, як його звали? Лорд. Правильно. Молодці. І для нас приготував завдання про аналогії король Джуліан. Так, погляньте, будь ласка, що, яка картинка у нас буде, виберемо пару для картинки. Хто вже зрозумів, що у нас буде? Ліночка, можете дійсно долоньками показати. Ліночка і Саша показують правильно вже. Що там у нас буде? Там буде число у нас 5, правильно. А чому? Тому що там 5 кутів. Подивіться, що буде. Так, Кирил, ну 4 це зрозуміло. А який квадрат? Да, ви показуєте мені квадрат, але їх тут 2 квадрати. Кирил, який буде квадрат? Чорний, правильно, квадрат. Молодець. Так. 3 ABCD. Що тут буде? Дашенька? Зараз. Останній, я думаю, що VBA. VBA, так. Всі згодні, що буде VBA? 3 букви, да? Давайте пробую натискати, якщо ви так думаєте. А що буде правильна відповідь? Лев. AB. Правильно. Вибираємо пару для картинки. Що у нас буде? Перша, другий, третій, четвертий? Третій. Сашенька? Третій. За що ти сказала, да? Угу. Так. Який у нас буде наступний? Так. Аріночка? Буде 6. Буде 6. Так. Наступне завдання.
Ліночка. Четвертий малюночок. Ось цей мені вибрати, да? Так. Четвертий. Правильно. Так, чудово. Лев, ти готовий відповісти, Лев? Да, це пекло рисунок. Перший, молодець. Чудово. Так, хто ще бачить? Ліночка, я бачу, знає, Дашенька знає. Хто ще зрозумів? Дімочка. Не зрозумів, який малюночок? Так, то ж від Олесічка вже відповідає. Олесічка, можеш включити мікрофончик. Третій. Третій малюночок. Чудово. Молодці. Виконали все завдання теж. Чудово. Молодці. А це що за герої нашого мультика? Прочитайте загадку. Ліночка, хто це такі? Пінгвін. Пінгвіни! Вау! Чудово, давайте згадувати їхні імена. Почнемо з першого. Хто пам'ятає, як першого звуть? Сашуня? Саша, ти пам'ятаєш? Рядовий! Правильно! А другого як звали? Як другого, Ліночка, як другого пінгвіна звуть? Мікрофончик. Ковальський. Ківер. Ковальський. А третього як звуть? Оленка. Оленка. Шкіпер. Шкіпер. Правильно. І останнього. Хто ж у нас останній? Хто це такий? Хто пам'ятає, як його звуть? Я щось не бачу ручок. Хто готовий? Дашенька. Хто у нас там четвертий? Мікрофончик є. Я думаю, Ріко. Ріко! Правильно! Молодці, всі відгадали. І ой-ой-ой, так. Вау! Трошечки я тут наплутала, нам пінгвіни приготували. Спочатку вас привітала, а тепер завдання буде. Нічого. Нам треба скласти три карти. Знайдіть набори з трьох карт, які при додаванні дають 100. Угу. Подивіться, будь ласка, які це карти. Три карти, які ми складемо, і утворюють вони число 100. Так, так, так. Сашуня, готова вже назвати карти? Це даємо 3. П'ять і два. Якщо ми складемо 93, 5 і 2. Чудово. Ну, залишається у нас, да, тут варіанти, ті, які ви бачите. Ми їх прибираємо. Зараз залишається більше у нас карт. Так. Так. Три карти, які утворять в сумі число 100. А ну, погляньте, що це за карти. Хто вже дібрав? Лев, ти готовий? Чи що це ти аплодуєш? Сашуня знайшла, да? Сашенька. А потім Кирил скаже. Мені здалося, Сашунь, що ти готова. Ні? Я помилилась? Якщо готова, називай. Я думаю, 71, 13 і 16. І 16. Так, молодчинка. Кирил. Дякую, Сашенька. Кирил. Там буде 51. Так. 47 і 2. Молодець.
І залишається у нас варіант 28, 8, 64. Правильно. Так, чудово. Розгляньте карти. Які три карти утворюють в сумі число 100? Ліночка? Сімдесят один, 12 і 17. 12 і 17, так, чудово, молодчинка. Так, ще три карти, хто побачив? Лев, ти готовий? Дімочка, не, чи не піднімаєш ручку? Дімочка, готовий? Будь ласка, Діма. Діма. Я думаю, це потрібно 40, 33 і 27. І 27, пробуємо. Молодець. Залишається у нас 5, 17 і 78. Чудово. Супер приголомшливо. І тут, звичайно, повинен був бути феєрверк, в вашу честь, що ви виконали це завдання. І вітаю вас, ми виконали всі завдання наших героїв. І пропоную вам трошечки порухатись і станцювати танок, да? Майлайк і словик, давайте порухаємося. Переможний танок наш. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Woman, you're nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean, that's a big Titanic. Woman, you're nice, sweet, high energetic. Big ship on the ocean, that's a big Titanic. Move it. Physically fit, physically fit, physically, physically, physically fit. Woman, you're nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean, that'll be Titanic. Woman, you're nice and sweet, high energetic. Big ship on the ocean, that'll be Titanic. Woman, you're nice, sweet, fantastic. Big ship on the ocean, that'll be Titanic. Come on! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it. Молодці, чудово танцювали. Дякую вам за і за те, що ви всі завдання виконали. Надсилаю всім сердечко за ваші старання і активність на уроці. І до побачення, до нових зустрічей. Дякуємо, дякуємо, пані Крин, за чудове таке неймовірне заняття. Дякуємо, дітки, за вашу активність. І що, і побачимося на наступних заняттях. Па-па, до зустрічі!